Вітаю вас в Музеї народознавства Водоклянського НВК. В нашій школі з'явилася гарна традиція. Другий рік поспіль ми проводимо флешмоб, присвячений Дню української хустки 7 грудня. Цього року ми вирішили розширити його і зробити його у кілька складових. Перша складова – мамина хустка, душі пелюстка. До нього я вас і запрошую. А я запрошую всіх взяти участь у родинному фотофлешмобі та сфотографуватися родиною у українських хустках.